Давай, давай, давай. Хорош, хорош. Здрасте. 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 Ради бачити. Ради бачити. Так, друзяки, всім привіт. Значить, що до нас? Приїхав крутейший наш Харківської області блогер. Я ссылку на нього ставлю під відео, закріплю його в коментарях. І він, коротше, займається, ну, молочний бізнесмен, коровки, таке все. А це хоче зайнятися свинарством. І рішив почати із свиноматки. Тобто все по-правильно. Купить свиноматку, покриє, будуть свої поросята. І пішло-поїхало, пішло-поїхало. Це те, ну, перший раз, виходить, стоїть. Ну, так, да, свиноматка, перший раз, можна сказати. Родителі то держали, ну. Колись була свиноматка, але я того не пам'ятаю моменту, коли було. Він давно вже хоче. Маленькі поросята були. Він давно вже хоче, якби, ну, хотів, я знаю, давно. Купити поросят, і свиноматка. Ще год назад, так? Та він же цілий рік. Треба свиню, і все ніяк, ніяк. А це на готове місто. Оце ж він забив абрикосу з самого рождення, можна сказати. І от приїхав її забирати вже здоровеньку. Буде покривати. Купляти дозу, сам все, з самого начала. А ви не пропускайте, слідіть. Ось людина купила свиноматку, хто думає, тут же брати. І слідіть за ним, як він її покривати, які поросята, як далі піде розвиття. Дуже цікаво. Тож людина з нуля, іменно в свинарстві. Понятно, по коровам він вже спеціаліст. Ми нічого не знаємо, він все знає. А ми от по свинкам щось знаємо. А він тільки-тільки починає. Так що, друзяки, я вам казав, приїде блогер. Я вам покажу. Він приїхав. Коля, як канал називається? Харківський мініфермер. Харківський мініфермер. Бачите, як ми харківські. Будемо старатися, щоб було, щоб оце міні убралось і було просто фермер. Харківський фермер. Ні, харківський. Будемо мегафермер. Поміняє через год. Мегафермер. Ні, ну є же на кого дивитися. Такі у нас приміри хороші є. Да, друзяки. Які от розвиваються, які поначалу там ролики простенькі теж ж починали. Я ж як час пам'ятаю, як не було нового сарая, як так все потихоньку, потихоньку. Я ще думаю, що це за каркас який-то новий. Як-то ще батьку показую відео, а він каже: "А хто так строє свинарники? Со шлакоблока надо". Ну, да, да, да. А потім як-то от построївся сарайчик, і як-то от, ну, бачу, що, ну, класно. Пішко, і тепер і я так буду строїти, а ну-ка, і труби, і каркас, на що той шлакоблок? Ні, ну шлакоблок то теж хорошо, ну, ну, да. Можна легенько і швидко построїти от з каркаса, з труб. Може і на щеляковий, і на щеляк, ну, да, да, да. Маленький сарайку на щеляк, да. Як от кормом. Начать, да, з такого, потихоньку, маленький, потихоньку, да, а потім вже. Плів. Конечно. Короче, ну, так, друзі, зарання рекомендую підписуватися на його канал, бо самі розумієте, земляки є земляки, без реклами тут ніяк. Підписуйтесь, рекомендую, слідіть і подивитесь. І як там моя абрикоса буде у нього? Якщо що, розказуйте. Погнали грузити і дивитися його прицеп. Показуй. Бачиш, як люди досками вмотали все. Та підготавлювався, два дня з сараю не вилазив. Із сараю, і в прицеп. Да, спочатку не хотів нічого чіпляти. Я говорю, будь ми будемо шукати її потім. Ну, да, вистрибну. А, і дрони, так? Так. Треба, щоб не задувало, так. Так, так, так. Та тут хоч... хоч сам і влягай. А я тут не заходжу. Та як воно? А тут знімається? Так. Шуруповерт принести. А я брав там щось. Все з собою. Я пак підготовився. Все з собою. Ні, смотри. Вони всі такі. Ні, всіх не треба. Одну тільки візьмемо. Нос. Дай прямо, прямо. А де це? А, о. А, ми ж з гостинцем. Стасик любить молочко. А, молочко привезли. Дякую. Я тебе, Коля, дам теж гостинець. Ну, не гостинець, а подарунок. Thank you.
дуже будь як хорошо, так і дуже весело будемо бігати. Була б разом. Може, давай я поможу. Ну да, зараз. Що ти боїшся? Ну що ти? Бігати. Не треба боятися. Вона навіть заходить її кормити, а вона боїться. Я боюсь. Завтра Коля на роботу буде в мене. А ти знаєш, Коля, хтось писав мені за тебе, що ти повинен приїхати по свиню. Ну я сказав, як приїде, я покажу. А хтось написав мені. Ну, странно, вообще никому ничего не казало, да. Ну, они так, не, ну, может, по... не, ну, может, в ТикТоке, кто, в ТикТоке ж... намеки, да, и, может, как-то подумали, что я хочу поросят. А куди, да, и оно ж, а кто, может, так кто-то просто думает, да, напишу, а может. Ну, а что вы держите, какое хозяйство, расскажите мне. Не, ну, мы коров держим. Багато. Дві. Було три корови. Одну ми продали. Одну ми продали, тому що молока дуже багато. І у нас же міста кухні нема, щоб переробка і дуже серйозно займатися. І ми оту дві оставили, щоб на клієнтів, на постійних. А одну такі оту продали, тому що нам треба ж і время мені, щоб строїти щось. Якщо з трьома коровами, то в мене просто нема ні на що. Корови – це важко, це не свині. Це дуже важко, да. Це дуже прив'язаність така серйозна, що просто кошмар. Ні, ну дві оту ми як-то ще будемо держати, пробувати. Може потім хоч одну. Ну от поросят хочеться, да, поросят. Щоб не таке було, не така прив'язаність така була. Зараз ще телята будуть, спочатку одну, і потім другу. І телята, ну. А це ж у вас буде сиворотка, так? Так. Ну я теж сиворотку, пшеницю буде. У нас зараз було багато сировки. Так, от дві доїлась, і постійно відрами була сировка. У нас собаки пили, і корова пила, брат. Ну так, і корова одна п'є. У нас беруть поросят, постійно виводки, з обезьян забирають. Люди теж займаються коровами. І вони кормлять, ну, на старті старт, а потім сиворотка, ну, така зернова група. І все, і де в них ого-го, в них прилізні. Ну, мої ж батьки держали теж, три корови було раніше. І завжди продавалось там з одної корови молоко. А то хазяйство. Мамка банками виливала свиням. І теж поросята такі виростали. Ото дерть в сухому віді. Ну, потім прийшли до сухого. Поначалу і варили ті каші. Теж таке було. От зараз, звісно, з цим проще. Можна раціон і так зробити нормальний. І не треба цих каш варити. Та навіть коровам мені пишуть, коровам каші даю пойло. А потім, ой, проблеми, ой, що. Та кажуть, для чого ви корові даєте ту кашу? Вона ж взагалі не потрібна коровам та каша. І... варять вони, як і корови, і телятам варять, теж ж портять. Треба от сухим кормити, і телят маленьких теж сухим треба комбікормом. Усіх треба сухим. Всіх сухим, так. Все одно, так? І не записуємося. А ось, друзяки, прийшов мій знайомий, Саша. Я попросив його, кажу, Саш, прийди обрізати дерева, бо я не розумію, як обрізати, які ветки обрізати, я таки можу обрізати. Все, що угодно, а це Саша прийшов зі своїми спеціальними оцими ж ножницями, в нього різні, коротенькі, длинні, і витягуються там, коротше. Ну, він займається іменно деревами. Теплички в нього свої. Ну, така людина. Так, прийшлось мотнутися туди-сюди 5-10 ще, кое-що відвести, кое-що привезти, значить, дивіться. Знімали, як абрикосу грузили, Віка знімав, воно не нажалось зйомка, тільки як фотографії. Ну, коротше, абрикосу загрузили, вони все хорошо. У них на каналі, кому цікаво подивитись продовження, я думаю, вони зняли, що там було далі. Значить, по свинкам. Всіх це Коля забрав, це його абрикоса була. І ще в нас три свинки, приїде одна жінка забирати, ну, трошки пізніше. Все, по свинкам, я давно вже казав, що їх нема. Їх всі розкупили, предоплати поплатили, всі все своє позабирали. Дай Бог, щоб в кожного свинки поросились і все було добре. Які в мене плани по цьому сараю? Що я думаю? Я думаю... іди, Заюшка, туди. Я думаю, як зробити. Зараз буквально день-два оцих будемо убирати, ну як, по очереді, ну а по очереді нам треба мінімум там плюс-мінус місяць.
Сейчас одного уберемо з день-два, останеться три штуки. І я потім навіть три штуки останеться, отгородю, бо вже немає терпіння. Оцих розпустю на свободу, тому що їм вже починає бути тісно. Вони ж кожен день ростуть, кожен день набирають, і мені кажеться, їм тісно, треба вже випускати. А з цими вони перенюхані, я думаю, драк не буде. Кстати, Віка, ото грижовик, вон грижа. Грижа торчить, так. Да. Ну, не грижа, а таке. Да, то грижовик. А так, оці, це наші сімімісячні. Їм пішов восьмий місяць. Ну, якщо бути точним, зараз я знімаю ролик. Сьогодні у нас 29. А, сьогодні перше. От їм 7 місяців і 5 днів. О, оце 7 місяців і 5 днів. Оцей, ось що біля мене, 230 мінімум, оцей. Ну, а той, що я перший важив, без крові був 202, без крові, з кров'ю 210. І другого ми теж убирали 198 кілограм. Ну, а цих теж будемо важити, я потім розкажу. Вес просто колосальний. І там теж, які пишуть коментарі, це він для відео, це і це, там неізвісно, коли воно родилось, це для вас воно неізвісно. А люди, які дивляться, коли опоросилась барашка, я це показував. Коли опоросилась тюльпанша, волосинка безім'яна, ось, я це показував. І люди є постійні, які дивляться ролики, і вони бачать, скільки і коли воно родилося. І видумувати мені нема смисла, бо я показую, коли воно родиться. У мене все йде, воно отак. Ось у нас тут ще приїдуть, заберуть 4 свинки і все. І тоді ми в цю клітку будемо переводити з нижніх щелей кабанчиків, а дівчаток оставимо так, там, одних кабанчиків сюди. Ну а ці будуть гуляти на дві поки клітки. Потім, як цих трошки підуберемо, перегородку поставимо назад і будуть опороси, нові партії запустимо в центральну клітку. Потім вони попіють, мана, це просто, як таке може бути, дивись. І потім ми, коротше, цю клітку опять поставимо, уменшимо її, їх вже буде менше в половину, а нову партію сюди запустимо, щоб був постійний оцей подростковий цикл, щоб постійно було нове і нове покоління, так? Да? Коротше, отак. Так що, друзі, ото такі діла. Я вам кажу, тут не залежить корм. Розкажи, чим ти оцих пельменів кормиш. Розкажи якісь секрети. Секретів у мене немає. У мене є хороша генетика свиней. І оцей весь секрет. Одні й ті самі оці дурацькі питання, чим кормиш, чим це. Обична пшениця, соя. І премікс на старті. Ну що там такого? У мене нема списків, я вже казав тисячу раз, це одне й те саме. Якщо я своїм кормом буду кормити людський переводняк, діла не буде, це вже я провіряв. Толку не буде. Свиноматки в мене вже всі сидять на нормі, щоб не дуже не виростали. Тобто я їх зараз придержую. Всі на нормі. Ці ще так, ну, їдять у волю. І ті у волю кабасі. Свиноматки на нормі заберуть, помиємо, чистимо клітку і будемо запускати туди хлопчаків-кабанців. Щеля ще не набралися і ще довго, щоб набиратися. Коротше, отаке. І от, друзяки, у нас черешенька. Отож, хорошо, що побрився. Тоже, які тут обрізати? Я просто... Взагалі, як правильно обрізати? Усі, які торчать, куди, Сань? На внішню пучку. На... Куди на внішню пучку? Ну, ось, бачиш, ось внішня пучка. А, ага. А я думав, ті, що уверх тільки ростуть.
Щоб типу, воно вширі йшло, а не вгору. Це черешня вже. Тобто ягода, так? Ага. Це черешня. Ну, я маю ягоди нав'язати. Ну, так, так. В цьому году буде. Так. Бачите, як професіонали працюють? Повністю в них все. А це наш фундамент підставиться. Вчора заливали, ви ролик бачили. А це ось на другий день отак. Схватилось, нічого не замерзло, нормально. Поливати? Ні, та ще рано, Сань, поливати. Він ще сам по собі мокрий. Тут теж бомбезні черешні. Красна це чи? Красна, так. Да. Така ж бордова, темна, знаєш. І прийнялась тут хорошо, і ми вже їли цей год. Взагалі. О, я думав, оці тільки верхні треба, ну, щоб воно типу вверх не йшло. А я дивлюсь, ти всі підряд. Да. Учіться, поки не пізно, друзі. Та нічого там. Ага. Знаєш, скільки людей таких, як я, не знають, як його обрізати, як що? Море. Достаточно одної таблетки. Друзі, поки я помотався, поки приходив Санька, обрізали дерева усі. Ми обрізали там грушу, потім черешню, молоді, ну деякі там этот. І ззаді сарая ж теж житі. Попідрізали, пішли покажемо. Горіх. Два горіха. Зараз покажу. Вони теж, кстати, хороші горіхи. І якраз за сараєм буде тіньок. Ось він пообрізав, треба прут ці дубчики всі пособирати. Оце обрізали. Пішов він, Віка, здорово, да, цей горіх. Дуже пішов, здоровий став. І той теж нормально йде. І воно ж буде тіньок на сарай все одно. Хоч і кажуть, що листя. Ну і що як листя? Ну нічого страшного. Тут а постройки, ось бачите, де вони почали строїти, ну, якщо взяти за забором, вони той забор, який йшов ровно, розібрали, зробили временний апендицитик такий, щоб їм не мішало. Тобто забор відгородили трошки далі. Ну і так само ж, якби. Сьогодні вони не роблять, хлопці, бо ми вчора ж заливали, а вони кажуть, давай хай постоє, а завтра хочуть прийти, почати вже площадку заливати, убирати всю землю лишню і заливати площадку. Так, кстати, ось Віка наповнила. Їздили ми сьогодні, в коментарі написали, Стас, веди каналізацію туди-сюди. Ми так і думали. Я сьогодні купив своєму ангелочку, труби купили, повороти, все купили, бо в нас там каналізація буквально за забором метра два. І там рядом каналізація напроти. Тобто буде хорошо, ми прокопаємо і зразу виведемо на мойку. Буде мойка, буде міні якась кухонька така на два стола, два верхніх ящика, мойку, кран. І воду я проведу, я вже прикинув з хати, виходить, через гараж, через ту кімнату і в цю кімнату зайде. Труба буде в теплі. Воду я паять вмію. Я ж поросятам паяв, свиноматкам всім. Воно легко. І все. От, друзяки, багато хто задавав вопрос по поводу каналізації. Ну, типу, що сразу не вивели каналізацію, Віки не зробили каналізацію, мойку і так далі. Пошліть, покажу. Фундамент наш трошки почав підсихати. І от вони прокопали, там оставляли під фундаментом спеціальну здорову таку трубу. Вони до неї дорилися. І от прокопали під фундаментом, і он у нас зразу каналізація. Ото вже йде там 5 чи 6, чи навіть більше кубовка нашка із хати. Ото вона, вони зразу в неї вбурилися і все. Виставили определенний градус, отак все вийшло тут. І зараз будуть, Рустам, що ви зараз будете, Русик? Заділити дірку і піском посипати. А, замазувати раствором, а там... Дирку Давидовбали в кольцу. І піском вокруг торби. І білим піском шліфовкою все тщательно засипати і протрамбовувати. Обратна засипка піском.
Отак. Це ми що робимо, бо зараз засиплять, потім не встигнемо вам показати, бо багато хто писав насчет каналізації, що вони такі пересякі. За каналізацію вони одразу оставили там місто. Так само є фундамент защищений від атмосфера з утеплителем. Він може. А, все. І все, і вода не убіжить. Да. Это... Тут все, короче, продумано до мелочайших мелочей. А тот, кто лучше сделает, пусть придет и покажет. Правильно? Ну, может, кто лучше знает, да, придите, да. Пока мы всегда рады слушать советы и принимать здравые подсказки. Мы только за. И наоборот, хлопцы приходят, ну что там писали, может, что новенького, что это. Ну, то есть, только учиться, учиться и развиваться. А это так. Ну, а так, так що, ото такі діла. Ви зараз дивитесь відео, матеріали, а ми зарізали свиню, виходить, поки відео вийде, да? А ми зарізали з отої клітки одного. Ну, а зустрітимося вже, як я буду відрізати болгаркою перегородку і випускати пленних на свободу з чистою совістю. Випустимо, хай, я думаю, що битися, бо якщо вони почнуть битися, це ж вони здорові. Ну вони перенюхані, вони як одна стайка, не довжні. Так що все нормально. Зараз прицеп уберу кудись. Коротше, все постепенно. Вам спасибо, хвости вверх, все вверх. Пока.